Бах, налаштуваннями. Вітаю, друзі. Якщо сюди зайшли, значить у вас також є проблема, як і в мене. Ваші налаштування кожен раз перед кожною грою злітають. І ви думаєте, що з цим робити, які ж розробочики гарні люди. Дивіться, спочатку ви налаштували свій геймпад, потім наступний крок. Все, що вам потрібно зробити, це зайти сюди в профайл, зберегти ваш профайл. І після того ваші налаштування не повинні злітати, навіть якщо ви перезайдете. І ось ми перезайшли в гру і дивимося на наші налаштування. Темп фінішинг, який ми включили, залишився включеним. Тож після танців з бубнами ми нарешті зможемо спокійно грати і не потрібно буде перевіряти кожен раз налаштування геймпаду. Не забувай про вподобайку. На зв'язку був Бусик. До зустрічі.